МВС Казахстану назвало основні версії катастрофи літака в Алма-Аті. Серед них, зокрема, технічна несправність, помилка пілота та погода. Встановити, що саме спричинило аварію, вдасться лише після розшифровки чорних ящиків. Нагадаю, літак авіакомпанії «Бек-Ейр» розбився вчора о 7 ранку, невдовзі після зльоту. Лайнер втратив висоту і впав на будинок. На борту перебувало 98 людей, 12 з них, зокрема, і пілот загинули. Близько півсотні пасажирів отримали поранення. Сьогодні в країні оголошено День жалоби.